Відсьогодні у громадських місцях Тернополя діє масковий режим. Вранці на центральній зупинці громадського транспорту на автобус до ринку в масці чекає 77-річний Степан Дубчак. Звісно, хвилююся. Я і за себе, і за всіх, і за внуків, і за всіх хвилююся. А чого ж не хвилююся? Щоб всі були якось, всі маски треба носити, всі. В 11-му тролейбусі у масках не всі. Коментувати свою позицію на камеру пасажири відмовилися. На вулиці гетьмана Івана Мазепи на маршрутку чекає тернополянка Марія. Дуже багато є людей, що не відчувають коронавірусу. Я знаю по собі, я 3 рази вакцинована. Вибачайте, і зараз маю коронавірус, я зараз від лікаря йду. Водій автобуса, що курсує за маршрутом 1А, Олексій Яцек каже, поки не всі пасажири вдягають маски. Сьогодні перший день, люди ще не привикли, ще ми, як казати, не всі знають, що з першого дня і паскузом. А так переважна більшість зараз маски ходить. Ну, я би за те, щоб як всі, то значить всі. Бо один може заразити більше, а так культурніше і цікавіше. Керівники шкіл громади можуть самостійно приймати рішення, чи будуть носити маски діти. У першій гімназії масковий режим запровадили. У 12-й школі не вводили обов'язкове носіння масок. Директорка Марія Гуцал каже, наразі хворіє на COVID-19 один учень. Ми ще не вводимо масковий режим, тому що немає для цього потреби. Одній дитини, дев'ятикласника, COVID, але дитина не була в контакті і не було потреби ізольовувати. Згідно з рішенням міського штабу з ліквідації надзвичайної ситуації, в закладах громадського харчування також має діяти масковий режим. Адміністратор закладу в центрі міста Олександр Стахурський каже, раніше про введення цих норм попереджала поліція. Сьогодні дізналися від колег-підприємців. Інформацію дізналися, але по факту ніхто не ходив, не попереджав, тобто ніхто до відома не доводив. Наразі поки ми попереджені тільки про те, що мають працівники бути в масках. Звісно, будемо триматися. Поки що патрульні лише нагадують тернополянам про обмеження, каже інспекторка прес-служби обласного управління патрульної поліції Катерина Метельська. Поки що ми здійснюємо превентивну роботу, безпосередньо ми роз'яснюємо громадянам про те, що це в першу чергу їхня безпека особиста. На жаль, у нас є захворювання, ширюється коронавірусна інфекція, такий стан епідеміологічної ситуації в нас в регіоні, тому ми змушені всі певним чином адаптуватися до таких обмежень. І знову повертаємося до маскового режиму. Запровадили ці обмеження через те, що кількість хворих на Тернопільщині за минулий тиждень перевищила показники минулих років, каже директорка обласного центру контролю хвороб Оксана Чайчук. 37-й тиждень, який закінчився в неділю, порівняно з 36-м тижнем, в нас ріст на 35%. Це великий показник, високий досить. А якщо говорити про абсолютні цифри, то говоримо, що на 37-му тижні у нас було зареєстровано 2232 випадки захворюваності, за попередній 36-й тиждень 1653, бачимо різницю. Аналогічний період минулого року, 21-го, 1350 випадків, і аналогічний період 20-го року, це перший рік, коли ми були в ковіді, 1850. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.